Вітаю вас. В ефірі програма «Єдина країна» на Перший Україн. У студії журналіст Олена Царенко. Вітчизняна кардіохірургія, нові напрямки та проекти. Гості у нашої студії – Василь Лазоришинець, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, Сергій Сиромаха, головний лікар Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова та Володимир Гладких, головний лікар Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології. Вітаю вас у нашій телевізійній студії і хочу нагадати нашим глядачам про важливість сьогоднішньої теми і нагадати, що у травні відбувся з'їзд серцево-судинних хірургів України з міжнародною участю «Актуальні питання серцево-судинної хірургії». Понад 200 хірургів з України, Польщі, Білорусі зібралися в Кам'янець-Подільському, щоб обмінятися досвідом, як лікувати хвороби серця і розвивати трансплантологію в Україні. На жаль, в нашій країні є найвища в Європі смертність від серцево-судинних захворювань. Як пройшла міжнародна конференція? Дивіться у наступному матеріалі. Зараз ми подивимося, наскільки оправдає себе наш вибір, оскільки стенд Ультиматер позиціонується як один із найгідких стендів. Оперує хірург Київського інституту Амосова. Транслюють через телеміст із Києва на Кам'янець-Подільський. Дивляться 200 кардіологів зі всієї України. Такі ендоваскулярні операції в Україні першими почали робити амосівці. Щороку понад 300 втручань. За допомогою телемедицини фахівці інституту готові навчати медиків у регіонах. Телемедицина як такова – вона стає більш і більш актуальною з кожним днем, тому що на дуже далекій відстані ми можемо організувати не тільки консультацію пацієнта, а навіть допомогти місцевим лікарям провести лікування. Хірурги з України, Польщі та Білорусі діляться досвідом, як лікувати серцево-судинні захворювання і розвивати трансплантологію. Наші хірурги готові на сьогоднішній день оперувати. Я думаю, що вже є 3-4 центри в Україні, які готові виконувати трансплантацію серця. У нас немає презумпції згоди. У Білорусі таких проблем немає. Там узаконили презумпцію згоди. Людина в разі смерті автоматично, без згоди родичів, стає донором. Першу трансплантацію серця в Білорусі зробив академік Юрій Острозький. Перша трансплантація серця була в февралі 2009 року. На сьогоднішній день виконано вже 215 трансплантацій. У Польщі кожен громадянин дає згоду на пересадку органів та отримує картку донора, пояснює польський екс-міністр охорони здоров'я, а нині депутат Мар'ян Зембала. Треба зробити те саме, що зробили в Польщі, Білорусі, в Росії, Франції, Голландії і інших країнах. Це те ж саме право, тільки треба робити в місті і донор є. У Мінохорони здоров'я підрахували, термінової трансплантації серця щороку потребують понад 2000 українців. Та шанс подовжити життя отримують одиниці. Операції з пересадки серця в країні не проводяться, немає реєстру донорських органів, тож пацієнти змушені їхати за кордон. А там трансплантація коштує від 100 тисяч доларів. Зазначте, будь ласка, наразі в українському суспільстві ви є фаховими фахівцями у цій справі. Яка ситуація із трансплантацією? Що ви можете порадити? Які приклади навести успішних трансплантацій в Україні? Що треба взагалі змінити? Ну, ситуація та, про яку ми чули, вона є. І ми повинні про це знати, що з одного боку фахівці готові виконати цю операцію, з другого боку ми не маємо закону, щоб виконувати ці втручання. І з третього боку, країна витрачає величезні кошти на те, щоб провести такі операції. За останні 3 роки ми з інституту підготовили, відправили на трансплантацію до Білорусі 29 таких пацієнтів. І потім ми їх приймаємо на спостереження і диспансерне на реабілітацію після оперативного втручання. Це що стосується Білорусі. А от нещодавно у нас був випадок, де 21-річна пацієнтка захворіла
І практично завдяки героїчним зусиллям фахівців нашого інституту на протязі 37 днів серце практично не скорочувалось, взагалі не скорочувалось, не давало ніякого викиду. І тільки завдяки екстракорпоральному кровообігу ми протримали її 37 днів і потім на протязі 20 годин транспортували від інституту Амосова до Індії, де зараз пацієнтка готується до трансплантації серця. Але це не той шлях, через який ми повинні проходити. Ну, до речі, сьогодні будуть імплантувати наші колеги штучне серце, тому що це був перший етап цього штучного серця. Це був, так би сказати, місточок життя для цієї пацієнтки між тим, що серце перестало скорочуватися, і до трансплантації. А пане Сергію, продовжіть, будь ласка, цю тему, адже зараз в українському суспільстві, а також ми маємо досвід міжнародної спільноти, ця тема набуває найбільшого розголосу. Ви були присутнім у Верховній Раді України, зокрема, і досягнення Інституту Амосова дізналися, і народні обранці. А що наразі потрібно змінити в українському законодавстві, щоб ось такі випадки, як зазначив пан Василь, це прекрасний випадок із Вікторією, але, на жаль, багато людей помирають, не дочекавшись ані ліків, ані того щасливого моменту, коли вони будуть доправлені до іншої країни. Тобто, що, на вашу думку, як головного лікаря, як провідного фахівця в Україні у цій тематиці, потрібно українським законодавцям дослухатися і по можливості змінити законодавство? Дякую. Ну, по-перше, хочу сказати, що під керівництвом Василя Васильовича ще в 99-му році ми провели низку трансплантацій серця у тварин. І то був дуже такий цікавий і корисний досвід. Після цього наші спеціалісти були направлені в Італію на навчання. І ми навчилися робити це вже на людях. Подивилися, як це роблять наші колеги. Тобто сама операція не є технічно складною. І, звичайно, є основна проблема – це в законодавстві і побудові тої системи трансплантології, яка в нас зараз ще не побудована, на жаль. І на це, з огляду на це, потрібно, звичайно, по-перше, прийняти розумний закон. Не займатися популізмом, бо та виставка в Верховній Раді, на жаль, вона показала те, що всі провідні досягнення української науки, не тільки медичної, а також і в інших галузях, вона особливого ажіотажу серед депутатів, народних обранців не визвала, не викликала. Тому більше треба зауважувати на дійсно за здоров'я наших людей та заощадження бюджетних коштів і прийняти нормальну законодавчу базу, завдяки якої ми, фахівці, зможемо працювати на світовому рівні. Я думаю, важливим, мабуть, кроком є присутність сьогодні представника із Вінниці після того, як амосівці впевнено крокують і вперед, і, зокрема, підписаний меморандум про співпрацю. Я би хотіла, щоб ви, пане Володимир, зазначити, що означає для людей, які проживають не в столиці, які, можливо, там є у Вінниці, чим для вас є потрібна ця допомога? Що ви можете, яку зараз допомогу надати, і про першу операцію успішну, яка була спільно з колегами із Київської клініки проведена? В рамках підписаного меморандуму в нас з'явилась можливість оперувати наших хворих безпосередньо в Вінниці. До цього такі операції не проводились в нашому регіоні. І завдяки тому, що наші колеги з Інституту Амосова підтримали нашу ініціативу, ми спільними зусиллями прооперували пацієнта безпосередньо у нас. Це відкриває багато шляхів, бо це дає можливість врятувати багато життів. І якщо казати, що на сьогоднішній день наш центр з перкутантних втручань – один з лідерів на Україні, то те, що стосується відкритих операцій на серці, це перша операція за весь час незалежної України. А пане Василю, я хочу, щоб ви докладніше розказали, тому що Вінниця – це лише один із напрямків. Ви маєте великий стратегічний план. Який він?
в Асоціацію серцево-судинних хірургів України. На сьогоднішній день ми маємо 24 таких центри. І інститут стояв завжди і буде стояти на тому, що ми повинні навчати всіх, відкривати ці центри на території кожного регіону України. І ми маємо на сьогоднішній день 24 центри. І центр у Вінниці – це тільки один із них. І навіть у цьому році ми відкрили вже два центри. Це в місті Кіровограді і в Вінниці. І в минулому році виконано було біля 25 тисяч операцій на серці в Україні. Це начебто багато. Із них 29% було виконано в інституті. Якщо йти назад, то раніше ми виконували десь від 4 тисяч, 9 тисяч по всій Україні. І майже 90% виконувалось в інституті АМОСу. Тобто зараз ми повинні брати самі складні оперативні втручання, впроваджувати наукові розробки в практику і потім їх по центрам роздавати ці. І брати на себе найскладні операції. А всі прості операції, коронарні стентування, коронарографії повинні виконуватися в цих центрах. Як, до речі, і виконувалося в місті Вінниці. Вони за 2015 рік виконали більше тисячі коронарографій і майже 700 втручань при гострому коронарному синдромі. Тобто це практично при інфаркті міокарда. Це початок. Але треба було його доповнити оперативними втручаннями, дійсно, як хірургію на відкритому серці. Оце нами було зроблено, тим більше, що цей центр виграв проєкт Світового банку, попав в програму, і Світовим банком вже виділено 35 мільйонів доларів на будівлю нового сучасного європейського центру в Україні. Прекрасно, ми з цим вітаємо. А хочу зазначити, що ви, пане Сергію, якраз наголошували про розвиток важливої телемедицини. Ви створюєте нові центри, але готові навчати і за допомогою сучасних мультимедійних пристроїв, за допомогою якраз цього новітнього напрямку, який ви успішно реалізуєте. Які от стратегічні плани щодо розвитку телемедицини і насправді, як це покращить життя і здоров'я пацієнтів? Адже відомо, що епідемія серцево-судинних захворювань наразі є однією з глобальних проблем не тільки України, але й світу. Дуже слушно ви згадали про епідемію серцево-судинних захворювань. Хочу нагадати, що під приблизно вже два роки наші фахівці під керівництвом головного кардіохірурга України Руденка Костянтина Володимировича здійснюють виїзди в регіони. Зокрема, в Вінницький регіон ми зробили вже 6 виїздів. І це, звичайно, це не телемедицина, але ж це наближення кардіохірургічної високоспеціалізованої допомоги, і не тільки кардіохірургічної. Ми залучаємо до цих виїздів акушерів-гінекологів, невропатологів, для того, щоб обстежувати людей в регіонах і вчасно підхопити і направити на ту ж коронарографію в Вінницю або на кардіохірургію. І, звичайно, такі виїзди, вони дуже корисні, зокрема, не тільки в обласні центри, а в районні, в які ми їздимо. Окрім того, завдяки телемедичним пристроям, які є в інституті, завдяки сучасним інтернет-технологіям, ми постійно проводимо консультування пацієнтів з віддалених регіонів, консультування наших колег з регіонів, які оперують, які просять допомоги. І, звичайно, така перспектива розвитку цієї системи, вона дуже висока. Нещодавно наш інститут приймав участь у засіданні Комітету Верховної Ради з охорони здоров'я з приводу співпраці НАТО, за участю НАТО, телемедичної співпраці в галузі медицини. І це перекликається також з допомогою бійцям, про яку, я думаю, також ми сьогодні обговоримо. Я хочу якраз сказати, що серед тисячі оперативних втручань, серед тієї важкої щоденної роботи, які роблять хірурги, оперують, є одна історія бійця, який був на межі життя і смерті. І завдяки якраз мультидисциплінарній бригаді, завдяки тому, що зробили фахівці клініки Амосова, вдалося врятувати життя цього бійця, вдалося витягнути кулю,
І я думаю, щоб проілюструвати, розказати, от як він потрапив до вас, як це відбувалося, тому що найкращі фахівці були присутні на цій операції. І головне, що дійсно врятували життя людини, яка боролася за свободу і незалежність України. Пане Сергію. Ну, я хотів би, це дійсно дуже драматична історія була. Наш боєць, який був поранений, півтора роки тому було осколкове, множинне осколкове поранення черевної порожнини і інших органів. Він був успішно переоперований фахівцями на місці в Харкові спочатку, і тим йому врятували життя. Але ж до нас він звернувся зі скаргами в болі в грудній клітині. Знайшли ще один уламок, як нам здавалося. І до його порятунку, так як той уламок був майже там декілька міліметрів від основних магістральних судин в легенях, то він мав бути одразу ж витягнутий. Тому зібрався консиліум в складі Василь Васильовича Лазаришинця, наших колег з центру онкології, з інституту онкології, наших колег з кафедри теракальної хірургії Академії післядипломного лікування, освіти лікарів. І була проведена така мультидисциплінарна складна доволі операція з вилучення цього уламку. Ми бачили навіть фрагмент цієї. Коли Василь Васильович достав кулю, то всі були дуже здивовані, тому що дійсно осколкове поранення, звідки куля, і потім вже боєць згадав, що це було як нібито контрольний такий вистріл, постріл, який він вже так примарно пам'ятає, але ж дійсно його врятувало і бронежилет, і навіть судьба. Пане Василю, я думаю, що таких історій і таких, як Сергій, ви можете сказати, що воїни АТО до вас часто ви знаєте, поранення серця, вони бувають набагато рідше, але вже біля 58 пацієнтів ми прооперували за ці два роки. І таких випадків дуже багато. Були випадки, коли наші хірурги виїжджали в Дніпропетровськ, там оперували з місцевими хірургами, забирали на себе цих пацієнтів. В основному вони попадали з нашого 408-го госпіталю. І тут якраз був підхід мультидисциплінарний, тому що у нас досвіду військово-польової хірургії, хоч засновник наш Микола Михайлович Амосов вийшов якраз з військово-польової хірургії, немає багато. Тому ми залучили торакальних хірургів. Це професор Гетьман, завідуючий кафедрою торакальної хірургії, хірург, торакальний хірург онкоінституту Боруру Леонід Васильович та інший. І спільними зусиллями ми виконали цю операцію. Слава Богу, вже вчора, по-моєму, цей пацієнт виписався. Ми йому рекомендували реабілітацію, але він каже, ні, вже хочу додому, хочеться додому. Тому з Божою допомогою, з допомогою хірургів людина вижила, перенесла 4 операції і виписалась додому. А я знаю, пане Сергію, що от такі от історії з щасливим таким завершенням, що дійсно люди одужують, виписуються і серце їх продовжує битися. Багато є в інституті. Скільки надано допомоги людям, переселенцям, вимушеним переселенцям із зони бойових дій, там, де зараз йде війна. І воїни, українські воїни, які мають такі складні поранення, які звертаються, яку допомогу ви їм надаєте? І якщо можна, розкажіть про це докладніше. Ну, протягом всіх часів з моменту Майдану ще інститут дійсно допомагає активно пацієнтам, які потрапляють не тільки з вогнепальними пораненнями. Є бійці, які отримують загострення серцевої патології або після контузії відрив клапанів серця або розшарування аорти. Звичайно, такі операції бувають дуже екстрені, ургентні. І, як сказав зауважив Василь Васильович, десь приблизно 60 бійців за цей час вже пройшло через руки наших хірургів. Окрім того, ми активно допомагаємо, така соціальна програма – це допомога пацієнтам в зоні АТО. Тобто там більшість центрів, які всі центри кардіохірургічні, які працювали, на жаль, вони закриті, вони зараз не працюють.
і всі пацієнти залишаються так без спеціалізованої допомоги. Тому ми декілька разів виїздили, наші фахівці виїздили до Маріуполя, Сєвєродонецька, Луганська, Лисичанська і проводили консультації пацієнтів. Там привозили, якщо потрібно, оперували одразу. А також ми надаємо допомогу тут на місці тим людям, які переселилися, яких немає ні коштів, ані здоров'я для того, щоб жити на вільній Україні. За два роки це, крім бійців, а то і з переміщених осіб, це біля 1500 чоловік, які прооперовані в інституті. Це і діти, і дорослі з різними вадами серця, які прооперовані за бюджетні кошти. І зараз якраз важливий аспект нашої розмови – інститут Амосова, флагман, який допомагає і регіональним центрам, і впроваджує новітні методики лікування. А як зараз держава? Яка потрібна допомога від держави? Ми зараз бачимо ці гучні скандали із заступником МОЗ. Тобто, відповідно, немає такої стабільності і фінансування державне, саме ось ті операції, які ви робили, не вистачає. Що потрібно, до кого треба звертатися і як насправді через наші телеекрани звернутися до депутатів, до посадовців, до можновладців, щоб дійсно інститут Амосова залишався флагманом і надавати допомогу людям, які цього потребують. Ви знаєте, що у нас був запрос на бюджет інституту для того, щоб можна було виконати 5 тисяч операцій, був десь 350 мільйонів загальний бюджет. Ми отримали 107 мільйонів. На розхідники це 55 мільйонів гривень, при необхідних 250 мільйонів. Тобто ми отримали приблизно 20% від того, що необхідно. Це на препарати медичні та вироби медичного призначення. Але ніде жодна країна не може забезпечити, тому що кардіохірургія дуже високовартісна. Тому ми звертаємось і до спонсорів, звертаємось до волонтерів, звертаємось до міжнародних волонтерів, які от тільки сьогодні ми відправили до Європейського союзу медичних працівників, відправили список, що необхідно нашому інституту на цей рік. І там є і ангіографи, і ехо, ультразвукові апарати, які високовартісні. Апарати для стерилізації і вироби медичного призначення, медикаменти, які нам необхідні. Нам допомагають наші спонсори. Наприклад, в минулому році «Укрексімбанк» купив рентгенівську трубку для ангіографа, яка коштує 1 мільйон гривень. Ми не зможемо. Тому на сьогоднішній день наші кошти практично на вироби медичного призначення використані, на тепло, на воду вони вже закінчились за 6 місяців. І що ми будемо робити, де їх шукати, це питання. Але будемо шукати шляхи, не сидіти на місці, звертатися до міжнародних організацій, до депутатів, до волонтерів. Звертатися, і думаю, що спільно ми знайдемо вихід із цієї ситуації. Пане Володимире, а от Вінницькому центру, от що потрібно, щоб ось ці проекти здійснилися, окрім підтримки, яка фінансово надається, можливо, я думаю, що і потрібно також, щоб чиновники йшли на зустріч, ті люди, від яких залежить прийняття важливих рішень. Ви маєте можливість також звернутися до тих, хто уповноважений прийняти ці рішення і створити дійсно такий Вінницький центр, який би був якісно надавав допомогу людям, які мають проблеми, важкі вади серця? На сьогоднішній день в Вінниці також є такі ж проблеми, як в усій Україні. І, наприклад, наш центр вкрай необхідний для нашого центру на сьогоднішній день другий ангіограф. Велика кількість ургентних пацієнтів проходить через нас щодня. І бувають накладки, коли, працюючи на одному ангіографі, другому ургентному пацієнту приходиться зачекати. Це велика проблема, і розвиток великої кардіохірургії – це теж великі фінансові вливання. І я думаю, що в багатьох центрах проблеми доволі однакові. І ми не сидимо, не поклавши руки, також шукаємо спонсорів, робимо щось, щоб цю ситуацію змінити, наскільки ми можемо це зробити на сьогоднішній день. Пане Сергію, хотіла б зазначити про донорів. Можливо, зараз нас дивляться люди,
які не байдужі до проблем, до чужого болю, біди. Ви також маєте можливість звернутися до тих, хто знає, тому що репутація Інституту Амоса, вона широко відома не тільки в Україні, але й у всьому світі. Тобто ті, хто може допомогти фінансами, можливо, навіть і рідко, скажімо, якщо є можливість дати стати донором, та також стати донором і підтримати проєкт, і врятувати чиє життя. Дякую за нагоду. Дійсно, десь 2 роки тому, коли ми стали в розпачі, що немає взагалі коштів на лікування навіть дітей, до нас ми знайшли таких чутливих і дійсно доброчинних людей, як фонд «Твоя опора». Спільно з Машою Фросіною вони організують постійно якісь івенти, якісь конференції, проводять телепередачі, проводять різні акції. Завдяки тому вже протягом 2 років ми оперуємо пацієнтів дитячого віку, дітей, за бюджетні та благодійні кошти. Тобто батьки, вони звільнені від цього фінансового навантаження, і завдяки цьому пацієнтів вже приблизно 1200 пацієнтів пройшли лікування і здобули надію на повноцінне життя, далі доросле життя. Дякую. І я хотів би також відмітити, подякувати фонду благодійності компанії «Макдональдс», яка подарувала нам унікальний автомобіль з неонатальним цим ліжком для транспортування новонароджених дітей. І також анестезіологічну станцію також для оперування цих дітей. Тому що, на жаль, з 2014 року жодних видатків на капітальні ремонти, на придбання обладнання у нас не було. Все, що ми отримали, все це благодійна допомога. І це ми підрахували. В минулому році ми отримали приблизно на 11 мільйонів гривень благодійної допомоги. Це і автомобіль, і анестезіологічна станція, це і вироби медичного призначення, які закуповувались для всіх. Тому дякуємо всім. І сподіваємося на подальшу допомогу, тому що найближчим часом ми розуміємо, що держава не в змозі буде це виконати. Ми також зверталися і будемо звертатись і до Світового банку, і до уряду Японії, для того, тому що в нас готовий проєкт нового корпусу інституту, готові проведені підготовчі роботи до цього. Але, на жаль, економічна ситуація така, що держава не зможе виділити кошти на будівництво цього корпусу, тому будемо шукати інвесторів десь за кордоном або в Україні. Я би хотіла, щоб на завершення програми, щоб усі гості коротко тезо висловились про плани на майбутнє. Тому що зрозуміло, що у вас є стратегічний план, план розвитку, ви це успішно імплементуєте. І якщо можна, пане Сергію, почніть, будь ласка, на що ви сподіваєтесь і що ви очікуєте у найближчому майбутньому? По-перше, ми всі сподіваємось, що настане мир. І це допоможе не тільки в якихось там геополітичних прагненнях, а, по-перше, допоможе людям. Допоможе людям виживати, а нам допоможе їх рятувати. Тому що буде держава більш заможною, буде фінансування медицини, і ми зможемо вилікувати якнайбільше людей. Тому що пацієнтів дуже багато. З тих 56 поїздків по Україні ми побачили, що пацієнтів просто море. І вони всі потребують нашої допомоги, нашої спільної допомоги. І ще одна коротка теза. Дуже вдячний нашим партнерам-журналістам, мас-медіа, які піднімають проблеми нагальні, які є у нас і у суспільстві, і дають змогу висловити, донести не тільки до можновладців, а також до наших пересічних громадян. Всього пане Василю, дякую, пане Сергію. Я сподіваюся, що всі ті наукові розробки, які проходять в інституті, вони будуть впроваджуватися по всій Україні. І мене дуже потішило те, що однею із головних завдань
яке прийняв новий прем'єр-міністр, це було надання допомоги хворим серцево-судинними захворюваннями, тому що 423 тисячі в рік помирає тільки від цих серцево-судинних захворювань. І на сьогоднішній день фахівці інституту вже розробили загальну національну програму боротьби з серцево-судинними захворюваннями до 2022 року. Тому ми готові будемо представити її і прем'єру, і уряду, і Міністерству охорони здоров'я для того, щоб вона почала працювати, і для того, щоб практично кожна людина могла отримати в Україні цю кардіохірургічну допомогу в будь-якому куточку України, незалежно ні від чого. В тому числі і в найвищому закладі, який є головною установою в Україні, це в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Михайловича Амосова. Пане Володимире, і які ваші перспективні стратегічні плани на майбутнє вашого закладу? Я хочу підтримати те, що сказав Василь Васильович. Будемо дуже надіятися на те, що уряд доведе цю програму, яку розпочав на сьогоднішній день по боротьбі з серцево-судинними захворюваннями. По-друге, для нас важливий проєкт Світового банку, на який ми дуже сподіваємось на сьогоднішній день. Ну і стабілізація ситуації в країні, бо перший і другий пункт неможливий без третього. Дякую. Дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю нашим глядачам, що у студії були Василь Лазоришиний, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, Сергій Саромаха, головний лікар Національного інституту, та Володимир Гладких, головний лікар Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології. А я вам бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе і своїх дітей.